Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». В ефірі Українське радіо Дніпра. Ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі продовжують боротися з амброзією. З травня до листопада комунальне підприємство «Міськ Зеленбуд» проводить покіс газону в зелених зонах, скверах та по червоних лініях автомобільних шляхів. А ось у парках Дніпра вже другий рік застосовують заміщення. Його суть – засіяти певні ділянки у парках газоном конюшини білої. Щільність зеленої маси витісняє інші рослини. І про це розповість далі начальниця відділу благоустрою комунального підприємства «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради Любов Чадіна. Ми практикуємо спосіб відтісняння амброзії на маленькій ділянці експериментально. Ми висіваємо газон конюшини білої, який заміщає територію там, де він зростає своїми повзучими пагонами. Тим самим амброзії немає місця, де проростати. В цьому році кількість амброзії зменшилась процентів на 60, то ми бачимо, що цей спосіб доволі добре підходить для боротьби з амброзією на територію парків. Також ми проводимо спосіб боротьби як викошування газонів, так це робиться по всьому місту. Ми посіяли газон у 2021 році, то в цьому році сходи були дуже гарні, газон, щільність збільшилася, тим самим амброзія припиняє свій ріст, тим самим ми її витісняємо. Ми посіяли всього лише 450 квадратних метрів. Це експериментальна ділянка. Також в цьому році було прийнято рішення засіяти газоном конюшини білої територію в сквері Янгеля. На жаль, там трошки поки що процент приживаємості та витісняння менший, оскільки також люди допомагають тим, що вони витоптують. Проводилися роботи з посіву, люди не підтримували нас, машини паркували там та проїжджали, тим самим пошкодили цей газон, але ми на цьому не зупиняємося і продовжуємо працювати в цьому напрямку. Бувають скарги на амброзію, але не на наших територіях, оскільки ми цей процес контролюємо. Бувають, надходять до нас звернення, що на території біля парку, це не наша територія, тому ми не можемо робити за всіх. На території наших парків та скверів ми цей процес контролюємо, проводимо своєчасний покіс газону, викошування. Також, якщо амброзія якась локальна на невеликих територіях, ми її не викошуємо, просто її вириваємо, щоб знищити з корнем. Тим самим це більш дієвий метод боротьби, оскільки викошування також дає свої плоди, якби процес. Але виривання це 100%, своєчасно ми надіємося, що ми її знищимо, але все ж таки розповсюдження амброзії дуже велике і кількість, і також термін проростання і життєздатності насіння від 5 до 40 років. Тобто насіння може зберігатися в землі і бути родючим. У період із серпня по вересень у людей найбільше загострюється алергія на амброзію. Як проявляється алергія та як полегшити її симптоми? І про це далі розповість алерголог Євгенія Дитятковська. Пропоную послухати. За тиждень вже буде розпочнеться загострення того захворювання, яке називається пульоноз. Від слова пилок, пильця, пильця, пилок. Викликається це захворювання сенсибілізацією до пилку вітроопиляємих рослин. І всі в нашій країні, і в Європі ми маємо три пилкові хвилі. Перша пилкова хвиля – март, квітень – це дерева. Друга пилкова хвиля – це травень, червень – це лугові трави та злаки. І третя пилкова хвиля – буряни, але не тільки буряни. Серпень, вересень – це пилят, ми кажемо, це не слово пиль, а пилят, пилок. Це амброзія, полин, лебіда, подсолнух, кукуруза, циклохена. Для нашого регіону характерна дуже третя пилкова хвиля. Але серед тих рослин є рослини сьогодні, ми маємо таку діагностику алергокомпонентну, і в Європі методом доказової медицини доказано, що причина значущим алергеном третьої пилкової хвилі є пилок амброзії та полину. А сонячні, циклохен, лебеда, кукурудза має тільки алергологічний перехрест.
Тому вже на сьогодення ми лікуємо тільки пилком амброзії і полину. Ну це нове сьогодні метод доказової медицини, коли в світі пішла алергокомпонентна діагностика, змогли доказати, що не всі трави, які в цей час пилять, вони всі є причиною захворювання пацієнта. Ну це дуже добре, бо соняшник ми не вберемо, і кукурудзу також. І раніше ми лікували так. Що мають знати хворі і що мають знати всі лікарі загальної практики? Є три критерії, які дають можливість заподозрити це захворювання. Перший критерій – це сезонність. Тобто хворий в один і той же час. У нього появляється нежить, у нього появляється слізотеча, у нього появляються навіть нападки духи. Наші хворі, що можуть сказати? Що оце в серпні дуже жарко. Я випив холодну воду з холодильника, я посидів під кондиціонер і я застудився. Ні, застудитися в один і той же час кожний рік неможливо. Бо це перший симптом, якщо 2-3 роки подряд в один і той же час вас турбують такі симптоми, то це не простуда, це важке алергологічне захворювання. Другий критерій – це перехресна харчова алергія на такі продукти. Ми говоримо сьогодні про третю більш пиццеву хвилю. Це мед, це горіхи, це всі види насіння, це соняшникова олія, кукурудзяна олія, селера, кавуни, дині. Для амброзії ще характерно огірки та цукіні, а для полину перекрес характерні всі види капусти, перцю, чесноку та цибулі. Ну, це дуже важливо, коли такий великий перечень харчових продуктів, але вживати їх їжу неможливо, бо вони можуть дати дуже важкі ускладнення, які іноді закінчуються, дуже будемо говорити, каже так, печально. Ну, це хворі мають знати, і вони, якщо лікар питає хворого, або сам хворий, що у цей час, второй рік я починаю чхати і не можу їсти кавун, який я дуже люблю, у мене набряк появляється або висип, супроводжуючись свербіжом, то це вже, мабуть, алергія, а не простуда. І третій критерій – це перехресна медикаментозна алергія на ті ліки, які зроблені з рослин. Фітотерапія, по-перше, не є доказовою. По-друге, вона категорично противопоказана хворим на алергічні захворювання. Ми маємо різні випадки, коли хворі з полінозом на поліноз лікувалися травами і закінчилося синдром Лаєла. Це дуже важке захворювання, яке в 60% случаїв, по даним літератури, закінчується літально. Бо симптоми, якими проявляється це захворювання, це є нежить, риніт, кон'юнктивіт, ядуха, бронхіальна астма – це важке захворювання. А також є і що враження внутрішніх органів. Може бути гіпертонія, може бути алергічний міокардит, може бути алергічний дієнцефаліт, чим він проявляється височеною лихоманкою. Я хочу сказати, нам звертаються, во-первых, лікарям всім, уберіть амброзію. Ну, давайте так скажемо, що лікарі не дворники, вони її не вбирають. Але косити амброзію неможливо. Її можна косити, а взагалі викорчовувати тоді, коли ще нема пильці. Якщо пильця, зараз косити неможливо. У нас було 2 роки було таких, і всі косили. Що зробили? Пильця повна. Косили, а вона яка? Літуча, легка. І вона, концентрація пильці, така я стала у повітрі, що за одну ніч к нам поступило 320 хворих. Всі виклики швидкої допомоги по області були пов'язані тільки з цим захворюванням. Тому зараз неможливо. Що можливо? Можливо, пестициди спеціальні, але не всі пестициди можливо використовувати в населеному пункті. Це по-перше. Газони. От в нашому місті, в парках зробили газони, через які буряни не можуть пройти. Ну, опять це для того, щоб ми мали той результат, який всі хотіли, щоб не було амброзії, її одночасно потрібно унічтожити повністю по всій нашій області. Одночасно. Якщо один кущик залишається, він дає в минуту 40 зорин. І 40 зорин.
40 мільйонів. І вони живуть 40 років в землі. Тому наше завдання – корні знищити. Це ми розробляємо. Ми вже разом з обласними експертами, міські і місто, і область, ми розробляли різноманітні схеми, там, спутники, карти робили для амброзії. Але я прошу всіх зрозуміти, сьогодні є у нас великий іспит для нашого народу. Сьогодення – це війна, яку ми завжди ми переможемо, ми віримо в перемогу в наші Збройні Сили України, в силу духу нашого народу, але це великі кошти йдуть. Тому що наші шановні мешканці не мучать лікарів у боргах амброзії. От є комунальні служби, вони, у них грошей нема сьогодні, але вони стараються щось зробити, щоб її було менше. Але повіримо в сказку, що ми вбрали всю амброзію. Ну, ми не вберемо полин, це лікувальна трава. Ми ніколи не вберемо соняшник і кукурудзу. Тому захворювання буде, але самим агресивним алергеном є амброзія. І ще важлива річ, що агресивність алергенів, вона завжди пов'язана з екологією природно-окружаючої середи. І от подивіться, концентрація пильців в сільській місцевості вище, а в місті нижче, але хворіють більше жителі міста, мешканці міста. Чому? Тому що у нас працюють, слава Богу, що працюють наші підприємства, наші металургійні підприємства, і ця екологія робить так, що алергени в місті більш агресивні. Оце теж треба враховувати і розуміти. Тож, якщо ви помітили нескошену амброзію у Дніпрі, можна про це повідомити міську владу. Тож, куди звертатися і як правильно це зробити, ми запитали про це у юристів. І далі говорить адвокат Катерина Ужва. Куди звертатися? Звертатися треба до міської влади. Якщо це зараз ми говоримо про Дніпро, то це Дніпропетровська міська рада, відповідні управління, в залежності від того, що це буде, або це буде якась територія поряд із будівлями, де працюють підприємці, або організації, або заводи чи фабрики. Це буде благоустрій, займатися управлінням благоустрою. Що стосується загальної такої програми, цим займається управління охорони навколишнього середовища, також при Дніпропетровській міській раді. Перше і саме головне, треба звертатися письмово до Дніпропетровської міської ради. Звичайно, не треба писати на Дніпропетровського міського голову. Ви можете це зробити, але це не досить вірно, тому що це ваше звернення, воно більш довгий проміжок часу буде блокати для того, щоб знайти потрібне управління. Вказуєте, якщо ви бачите кусти у цієї поганки, яка росте, де її заманеться, якщо ви бачите біля ларків, якщо ви бачите біля магазинів, то є сенс поскаржитися в управління благоустрою, з якою метою працівники інспектора з благоустрою, вони проходять по місту, фіксують і за зверненнями, у тому числі наявність цієї рослини та інших рослин. 10 квадратних метрів від павільйону або магазину є відповідне рішення міського голови про впровадження системи благоустрою і правил благоустрою у місті Дніпрі. І саме за цими правилами 10 квадратних метрів поряд з магазином або з іншим павільйоном торговим повинні ті підприємці, які торгують, вони повинні обробляти. І ось ці інспектори, вони завітаючи до відповідного підприємця, звертають увагу на те, що потрібно виконати відповідні вимоги вказаного внутрішнього нормативного акту локального. І якщо це не буде зроблено, здійснюється ще один вихід за місцем наявності цього бур'яну. І якщо воно не буде покошено або іншим засобом приведено до ладу, то наступає адміністративна відповідальність від 540 до 850 гривень. Це те, що стосується тих майданчиків, де торгівля йде. Те, що стосується тієї частини, де приватний сектор, тож є сенс поскаржитися і в управління благоустрою, і в управління природоохоронною. Того, щоб також мати фідбек для того, щоб зобов'язали мешканців цих приватних будинків або їх власників здійснити дії щодо викосу або іншим чином нешкодження цієї рослини. Щодо парків, скверів, клумб, за цим досить ретельно має слідити те управління, на балансі якого управління парків.
Тому що, ну, я з власного також досвіду знаю, що вони дуже ретельно слідкують за тими посадками, тими скверами, які до них відносяться, здійснюючи прибирання і здійснюючи виказ, і, ну, слідкують за цим, нічого не можу сказати. Якщо це вже відноситься до іншого управління, ну, там є питання, але, в принципі, в правовій державі, знаєте, як все працює? Ми маємо давати фідбек владі. Якщо ми не кажемо про те, що погано, що добре, то, відповідно, не міський голова, не президент, будь-яка інша державна структура, вона не може узнати, чи то добре, чи то погано. Чи побачили щось там, борщовик, чи побачили амброзію, чи ви бачите, що десь дуже брудно. Написали на ім'я або управління з охорони навколишнього середовища, або на управління, що займається інфраструктурою міста, і, відповідно, будете мати не зразу, не прямо там через 3 дні, але в рамках 30-денного звернення будете мати результат якийсь. Якщо ні, то тоді повторно. Але я дуже прошу, ви можете робити це або на гарячу лінію, або за допомогою мережі інтернет. А з іншого боку, я, як адвокат, дуже вам рекомендую робити це саме письмово, бо тоді у вас є і відмітки про те, що прийнято до виконання, і ви знаєте, і хто виконавець, і відписатися вам держслужбовці також повинні. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, сьогодні ми говорили про те, як в Дніпрі борються з алергенними рослинами та про те, куди звертатися, щоб їх скосили. Ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Ольга Самсонова, інженер Наталя Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».